Сьогодні у відео ви побачите, як я за 10 хвилин пройшов Майнкрафт. До речі, я навіть не спускався у шахти. Тоді як я це зробив? Мені допоміг селян, вірніше суперселян. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо чекали мого відосу. Беріть смаколики та приємного перегляду. Створити новий світ. Режим виживання дозволити чити виключимо і створюємо, друзі. Так, загружаємося і що ж, починається нова гра. Так. Де це я опинився? Що це за яма така? До речі, я ніколи не бачив, щоб на початку виживання в мене вже були якісь то блоки. Ну добре, тоді будемо брати та підніматися. Нічого собі, ви взагалі це бачили? Так, до речі, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант, і ви самі бачили, як я створив новий світ і заспавнився у такій ямі. Це дуже дивно, але що поробиш, треба якось вибиратися звідси. Ой-ой, подивіться, як багато блоків я вже поставив, але все рівно я не можу ніяк вибратися. До речі, друзі, якщо ви любите Україну, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Зробіть, як я. От я, наприклад, вже постав лайк та підписався на канал, тому що я люблю Україну. Тепер вибираємося звідси, нічого собі. Отакої, нормальний такий світ. Давайте зараз візьмемо та здобудемо ось цю березочку. На початок виживання це саме те, що й потрібне. Давайте, друзі, ще пару блоків зробимо верстак. Так, березка є, верстак зараз буде. Оп, все, верстачок є. Ставимо його сюди, бемс. І тепер що ми робимо? А давайте поки що нічого не будемо робити та підемо шукати нормальне місце для будинку. Хоча, знаєте, давайте все рівно зробимо, а нам хоча б меч. Так, дерев'яний меч, цього буде достатньо, бо може зараз зомбі якийсь то нападе і все. І в мене не буде ні камня цього, нічого. Так, до речі, чому я зробив дерев'яний меч, якщо я міг би зробити кам'яний? Окей, ходімо. Друзі, подивіться, начебто все нормально, але ж ні. Так, почекайте, тут когось я бачив, ось все, це селян. Так, а ти що, торгуватися зі мною не хочеш? Ого, ти куди пішов? Друзі, він не хоче зі мною торгуватися, тоді пішов звідси. Давайте спробуємо його знищити. Чому ти такий швидкий? Так, почекайте. Нас доганяємо, все, я знищив. Друзі, я, звичайно, все розумію. Але, так, тут якісь то селяни, але вони незвичайні. Так, воу, нічого собі, шалкера. Оце такої. Швидше, так, сам верстак, опа. Друзі, ви це бачили? Це щось неймовірне. Робимо кам'яне кайло та здобуваємо усю землю, яку ми можемо побачити. Бо там такі речі я можу за землю купити. Це щось неймовірне. Ви взагалі це бачили? Йо, за це, я не знаю, я готовий задонатити, напевно, 300 гривень у Майнкрафт, якщо це правда. Воу, а такого я ще не бачив. Це шароване золоте я. Яблуко. Око Ендеру. Так, що тут ще? Ого, незаритова лопата. Діамантовий блок. О, давайте візьмемо та зробимо весь інвентар якраз таки у діамантах. Давайте, друзі, бемс. Подивіться, скільки в мене діамантів. Ого, оце нормально. Але ні, де мій верстак треба? Так, обережно беремо, робимо діамантові блоки, бо трошки заважає мені це все. Так, це зробив. Так, що ти можеш мені продати? Це елітри. Так, фейерверки. Це дуже гарно. Так, куди пішов? Шалкера. Обов'язково беремо. Так, о, подивіться. Оцей взагалі супер-мега броню мені продає. Давайте вдягаємось якомога швидше. Так. Друзі, тут ще і такі речі класні. Вдягаємо. Оп, подивіться, пройшло всього лише, не знаю, хвилина мого виживання, а тут таке. О, такое, це дуже класно, давайте запуляємо у Коендеру і подивимось, так, куди воно летить. Ага, нам треба туди, тому будемо зараз обирати елітри та будемо летіти та шукати. Але для початку треба ще дещо понакупляти. Так, тут ми все купили. Може ти нам щось цікаве запропонуєш? Ні. Так, може цей запропонує? Ні, треба шукати, друзі. Так,
ось це нам потрібно. Ось це нам потрібно, але нам треба для початку взяти та ще земельки здобути. Давайте, друзі, швидше здобуваємо і будемо вже йти та шукати, кого ми зможемо знищити. Серйозно, за одну хвилину я так швидко все знайшов. І можна сказати, я можу побити рекорд по виживанню. Так, ага, тут ми все. Так, перевірили. Тут теж тотем, тотем. Ага, спідран, тут теж саме в нас є. В принципі, друзі, я зі всіма поторгувався. І тому я можу йти та нищити. Знаєте кого? Звичайно. Ендер-дракона. Тому, так, елітри на мені. Беремо ось ці ракетні фейерверки у ліву руку. Беру меч, кайло, не знаю, лук, що ще я можу взяти, навіть не можу подумати. Давайте ось ці діамантові блоки, хай будуть, чому б і ні. І ще ось такі золоті яблука. Все, ходімо. Так, опс, почекайте, так, бем, бемс, опа, тихо. О, все, я полетів, йоху, друзі, діамант летить, пройшло всього хвилина. Ну ладно, вже не хвилина, можливо вже більше, ніж 5 хвилин мого виживання, але це дуже класно. Во, давайте сальтуху зробимо, ні. Тут цього не вийде. Друзі, а тепер напишіть в коментарі, як ви вважаєте, за який час я знайду ендер-портал. От я, наприклад, ставлю, що десь за хвилинок 10. І хто напише правильну відповідь, обов'язково я лайкну цей коментар. Тому пишіть і чекайте мого лайку. Ну а тепер ми полетіли далі. Ну а поки я лечу, я з'їм золоте яблуко. От такої, друзі, як давно я не летав на елітрах. Так, опа, полетіли. Вже пройшло 2 хвилини тому. Тому, друзі, дійсно напишіть в коментарі, за скільки часу я зможу знайти ендерпортал. Бо мені здається, що вже не 10 хвилин, а трошки більше. Так, зупиняємось. Опа, закидуємо. Все рівно треба летіти. Добре, так, опа, let's go, друзі. Так, скільки часу я вже лечу. Так, зупиняємось, потрошечку, опа. Супер, так, закидуємо. Куди він летить? Ага, сюди. Так, почекайте, друзі. А ну-ка, закидуємо. Та знову, куди він летить? Я не розумію. Так, друзі, нарешті. Зараз ви побачите, що я хотів вам показати. Так, зупиняємось. Все, тепер ми беремо. Де моя лопата? А де моя незаритова лопата? Її що? А, ось вона, боже мій. Я вже думав, що все її виконали. Тепер беремо та копаємося під низ. Що це таке? Так, друзі, почекаємо. Так, це ж цікаво. Якийсь то глюк тільки що був, ви це бачили? Чому тут були лавові блоки? Ого, нічого собі. Так, друзі, треба ходити та шукати. Так, опа, підіймаємося наверх, але я думаю, що тут навряд чи щось буде. Тому беремо кайло та починаємо все розламувати. Золото якесь непотрібне мені. Опа, якісь то двері. Ми взагалі їх можемо виламати. І тепер, друзі, спускаємося донизу. Так, перешагуємо. Воу, це що взагалі таке? Так, сила 3. Нормально, це нам знадобиться. Беремо, ламаємо це павутині, підіймаємося наверх. Не знаю, навіщо нам це потрібно, бо треба бити рекорди, треба взяти та проходити цей Майнкрафт. Так, опа, бемс, зламали, проходимо нижче. Так, сподіваюся, скоро знайду. Бедрок, а я можу зламати? Ні, не можу, на жаль, не можу. Але, друзі, треба шукати далі. До речі, золоте яблуко нам треба з'їсти. Так, опа, і давайте ходімо наверх. Піднімаємося вище, бо треба знайти цей портал нікчемний. Так, тут ми були начебто. Ага, тут двері ми не ламали. І все, друзі, тут в'язниця, звичайно. Тут теж, я так розумію, а ні. Тут проходик. Ага, друзі. Я не розумію, де знаходиться цей портал. Це дуже дивно, тому треба, напевно, підійматися вище. Тут якась скриня, в якій є залізо. Добре, ходімо далі. Так, тут ми ще не були. Ану, пішов звідси. Ви бачили? Я знищив його з одного удару. І тут з нього стільки всього повипадало. Ану, а ти йди сюди.
Ви бачили, друзі, він мене стріляє, але нищиться він сам. Вау, це прикольно. Так, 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 це в мене броня така класна. Вау, дійсно класна. Так, що тут у нас цікавого? Нічого. Скільки мені ще ходити, я не розумію. Дайте мені вже цей портал, я хочу вже телепортуватися та знищити дракона. Фонтанчик. Добре, ти нам не потрібен, ходімо в цю сторону. Опа, друзі, я тут же щось бачу, те, що нам не потрібно. Опа, а тепер сюди, якщо ми пройдемо. Пішов звідси, бем, знищили. Так, тут знову. А, та книжечка гострота, це нам треба. Ходімо, та ну що ж таке-то? Я не бачу ніякого порталу. Аго, може це якийсь то, не знаю, може тут його немає просто? Я щось побачив тільки що на секундочку. Ходімо. Ні, я нічого не побачив. Давайте з'їмо ще одне золоте яблуко, спускаємося. Так, тут я начебто ще не був. Давайте так ламаємо. Тут пішла звідси. Так, ні, треба йти до. Нарешті я знайшов. Так, а ну, ламаємо. Дуже добре. І тепер спавнемо. Так, бем-бем-бем, бем-бем-бем, бем-бем-бем. Все, телепортуємось. Давайте, друзі. Текс. Ого, ого, нічого собі, ходімо вище, я впевнений, що я зараз його знищу просто, напевно, з одного удару, це буде дуже смішно, але коли я вже виберуся, так, все, я тут є, і тепер чекаємо, ну ж бо, давайте, о, давайте знищимо одного, ось цього, бемс, все, нікого немає, подивіться, скільки тут, якраз таки, ендерперлів ось цих, ну добре, егегей, дракоша, іди сюди до мене, так, бем наноситься урон. Ні, не наноситься, але треба чекати, коли він візьме та трошечки спуститься. Але для початку я планую взяти зараз, так, що в мене тут ще є. Ось цей шалкер, так, відкрити, забрати тотемчики, закинути сюди якраз таки речі, котрі мені не потрібні. І все, в принципі, взяти у ліву руку і чекати. А ну, а давайте спробуємо взяти, попасти кудись. Так. Майже попав з першого разу, треба ще трошки вище. О, знищив, ану пішов звідси, дракоша. Воу, подивіться, друзі, я йому урон такий наніс, просто. Оп, давайте ще спробуй в нього попасти. Ану пішов, так, половина сердечок просто знищилося. Так, то куди ти вже будеш спускатися, я вже чекаю, не дочекаюся. О, друзі, начебто я його майже знищив. Стріляємо ще раз, і ще раз, і ще раз. Так, друзі, а я його знищив. Навіть мечем його не вдарив. Це прикольно. Давайте, чекаємо. Треба, до речі, зараз взяти, забрати ось цей факел. Опа, підібрався. Десь він тут повинен бути. Все, він є. Тепер відбираємо досвід. Це те, що мені і потрібно. До речі, 50, 61. 62, 63, 64, 65, 67, 67 рівень. Тепер натискаємо. Він телепортувався. О, ну як він? Ось це яйце. Тепер ми беремо, ламаємо ось таким чином. Тепер поставлю сюди блок, сюди факел. Ламаю. І тепер підбираємо. Друзі, яйце дракона тепер в мене в інвентарі. І що я можу сказати? Ми пройшли Майнкрафт. І знаєте що? Ви ж написали в коментарі, за скільки я знайшов ендерпортал часу. Ні, не написали або написали. Тому дивіться в коментарі та якраз таки побачите правильну відповідь. А я телепортуюсь назад. Опа, друзі. І в мене супер речі, і до речі, що ось і селяни. Це прекрасно, я хочу вам сказати. Ось моє ендер яйце. Ось я в незеритовій броні з незеритовими речами. З доволі великою кількістю діамантів. Хочу з вами попрощатися. Дякую за перегляд цього відео. І якщо воно вам сподобалось, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Ставайте спонсором мого каналу. Посилання є в описі. Ну а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!